Да, добре чутно. Постоянні ці обстріли. Вже тяжко дуже. Прокинулися від гучних вибухів. Спочатку декількох, потім залпа. В наш квадрат 18 прильотів. Куди дістає артилерія, куди дістає авіація, ці каби, дрони, що це летить по всім місту. Страшніше нічого нет. Тут немає даху, о, там була вода. Два потолка, ну ніц нема. Бомжи. Щоб він, той Путін здох, ми йому желаємо, розумієте? Ми знову у Херсоні. Він останні 1,5 місяці знову під масованою атакою російської артилерії, а також тепер до артилерії додалися і авіабомби. Тож ми приїхали подивитися і показати вам, як живе нині незламне місто, яке пережило вже дуже багато. І окупацію, і затоплення, підтоплення після підриву росіянами Каховської ГЕС. І тепер поновлення масованих обстрілів. Чим ближче до берега, тим більше наслідків від обстрілів і тим менше на вулицях людей. Один прилет, второй прилет, третий прилет. Вот прилетела в квартиру, в этаж, вылетел этот холодильник, газовый котел, мебель. Покоцанный весь асфальт покоцанный. Весь асфальт. Вон. Тут нема живого места. Вот эту пятиэтажку, я говорю, прилетала 7 раз. В эту пятиэтажку. Вот. А это с Гопров, наверное, приветно был. Вот сейчас я покажу. А вот красота. Листьями запорошено. Бачите? Вот оно. Сюда вот это ж прилет этот был. И За останній тиждень скільки разів прилітало? Ну, если позавчора у нас в наш квадрат 18 прилетів. Наш квадрат. Я не говорю район, квадрат. Волонтери пропонують виїжджати? Да, пропонують, да, так. Це навіть не обговорюється. Оцю кришу лагодили 3 рази конкретно. Це вже 3-й раз її заголоджують. Ну, це теж одні із на перших чи як. Ой, Боже мій. Бачите, що це? Люди жили. А так виглядають двори у Херсоні біля річки, майже повністю по всьому місту, куди окупанти гатили, починаючи від моменту звільнення Херсона. Цей район підтверджений обстрілам. Тут, в цьому місці, дуже часто прилітає. Ну ось, як мінімум, це здесь. Позавчора вон там прилетіло. Тут де-не-де не приходиться. Ну, на вулицю нижче, там всі дома побиті. Тут ще так. Вон по даху прилетіло. Там. Ну, а так. Ну, живемо поки що. Хоча звідси люди від'їжджають. Много від'їжджають. З центрального району, от якщо ви не Херсонські, ну, десь до міськради людей мало, зовсім немає. І ми в Києві живемо. В Києві? Да. Ми приїхали в Київ, а сюди приїжджаємо для того, щоб пошкодження ліквідувати. Тому що тут ну, прильот був, тут перебили водопровід. Так, була пожежа, по пожежу тушили, якщо ви бачите.
Так це ви тушили? Ну так, хто? Ну, поки приїдуть пожежники, тут згорить усе. Тут хоспіс був, вони виїхали, тому що ну, це небезпечно. Три рази прильот був. Один і там два. У них у дворі. Ну, тут прильотів достатньо. Майже кожен день. Зрозуміло. І це історична місцевість, тут старовинні дома. Ну тут є там кілька сімей, які живуть, Не виїжджаючи. І при орках жили, і зараз живуть. І ми вчора були там на Таврійському мікрорайоні. Там спокійніше. Там спокійніше. А тут, звісно, лячно. Вон у нас Маша сусідка жила, вон там, бачите, у них тиждень тому прямо в дом попало. Дом прильот був. 2 снаряди. Пожежа було страшне. Кошенятка, це після підтоплення прийшла кішечка до нас. Ми її виховували, бо вона була після прильоту, їй стрес, і вона була лиса. Ми її возили до ветеринара, лиса була від стресу. А потім взяли до себе ж, бо у нас теж своїх котів було 3 штуки. А потім, коли вони стали вдома, я не знаю, куди її дівати тепер. У нас ще є. Ну, це дуже така вона вже домашня, вона не зможе на вулиці жити. От. І я прошу, щоб якісь добрі люди її забрали. Бо зараз це її будинок розбили, де ця кішечка жила, так? Так. І у нас з нами був песик, Зізінфунд Мані звали. Він така добра була, всі знали його. І поранений був і стік кров'ю. Власниця будинку ваша подруга, я так розумію, вона постраждала, так? Так, дуже. Ну, постраждала я так трошки, це було у мене тут. Посікло так, і вогонь попалив руки. Я вже на це не звертаю увагу. Коли в тебе розстрілюють ракетами, це дуже больно. І Боженька, я говорю, сохранив, я говорю, і Машу, і мене. Якщо у іншому районі є ще люди, то тут у нас мало зовсім. Раз-два і нема. Тому що, я не знаю, я говорю, як їй з ними бути. Дуже, і от кажуть, виїжджайте, а їх на кого бросити? Кидали, я не знаю. А отак от, коли були прильоти і пожежа, ми швидко сиділи у підвалі, бачу, кажу, вогонь. Як ми пожежників не визвали, то згоріло б усе. Я не знаю, це наше місто. Я не знаю. Ми тут народилися. Коли їхати, я не знаю, що везти з собою. Чашку, постіль, шкарпетки, душу, серце, я не знаю. Я не знаю. Моя дитинка зараз в Польщі. Вони тут з чоловіком, коли у нас не було місяць світла і води, вони ходили на Дніпр, туди, на річку, по воду. Попали отут під обстріл. І він злякався за дитинку, а так в окупації були. А окупація, ви знаєте, це щось страшне таке, от зараз страшно. Але окупація – це жах. Це настільки страшно, коли ти не знаєш на підвал за те, що от маленька моя донька, інтернет же ж поганий, і вона там сиділа у дворі і ловила десь Wi-Fi. Час дня проїжджають патрулі їхні. Останавливаються. А вона, маленька, я вже говорю, що 15 років, носила жовто-блакитний браслет. Я говорю, Настенька, зними. Мама, я у себе вдома. Я говорю, зними. Бо це як для бика червона ганчірка. Якраз вона зняла, послухала мене. І вони під'їжджають. Що ти тут робиш? Вона каже, Wi-Fi скачує.
телефон. А в неї телефон, а ми ж ходили на мітинги. У мене є в телефоні, як ми ходили, знімали це. Коли нас стріляли в нас 9 березня, 4, 3 березня, ми ходили 10 разів. В телефоні в неї були ж ці пости, там всі. Ну, нас спасло, що в неї глючив цей телефон. І вони почали забирати в неї, почали тягнути її в машину. Добре, що вийшла сусідка і сказала, якісь проблеми? Ні. І вони вийшли. Яка вона ласкава. От. І я бачила, як вони зерно вивозили. Бачила, як вони хлопців у нас забрали з нашого двору, 3 хлопців забрали на підвал. Катували. Я не знаю, я говорю, тут таке було, що так. Зараз легше чи ні? Так, бо ми вільні. Ми вільні. І це не слова пусті. Це стан душі. Були прильоти на цьому на Дніпровському ринку. Зараз бачимо, що такий пожвавлений рух. Ну, трошечки так, поки трохи тихіше, то люди тут, звісно, приходять за покупками, скупляються, бо треба якось жити, самі розумієте. Така ситуація якби важка. Прильоти були, не один раз тут були прильоти, і не тільки по ринку, скрізь, і вночі, і вдень. Ну, це не зупиняється ніколи, це дуже страшно. Біля нас каби прилітали, і вікна повилітали, і криша, і все, що дуже страшно. От буквально в неділю біля нас, біля мого дому прилетів кап. Тому така ситуація. Я якраз була в дворі і бачила, як воно це летить. Ну, це, я думаю, метами засипла землею. Слава Богу, що там відстань десь метрів 300, може десь 400. І уламки летіли, і шифер все летіло. Там і люди, потім ще градами накрили через 15 хвилин. Куди дістає артилерія, куди дістає авіація, ці каби, дрони, що це летить по всьому місту. Вони б'ють аби куди, розумієте? Вони намагаються зробити якомога більше шкоди. Шкоди людям, шкоди місту, шкоди Україні взагалі. Місто живе, є там ще і діточки маленькі є, і так, хоч якось трошечки люди є, тому вони гатять, намагаючись показати, що ми відмовилися від їхньої пропозиції прийняти руський мір, як то кажуть, і вони дають тепер. Нагадують про себе, що не прийняли нас, то отримуйте. Але нічого, ми з усім справимося. Бо віримо в хлопців, віримо в нашу Україну, що все буде добре. Як пчеловод, займаюся медом, от потихеньку із ліжки продаємо медові. В тому році навіть пчоли меду не носили. Вони ігнорували окупацію. Так і було. У цьому році пчоли дали хороший урожай. Скільки вони вже так плотно обстрілюють місто дуже часто? Та оце як дамбу зірвали, вода зійшла і вони почали інтенсивно. Ну, останній місяць, мабуть, більше всього. Та це їхній же стиль життя, мабуть. Вони ж роздають такий ажіотаж, щоб, мабуть, люди боялися, щоб показували, які вони сильні. Стріляють. Стріляють по мирним в основному. Де ж тут? Тут нема ніяких воїнських частей. Агонія, чи як би сказати, від того, що вони не можуть достигнути цілі, вони б'ють і по мирним, другого оправдання нема. Це в їх просто кінець їхній. Як погибає якась істота, вона в конвульсіях б'ється і вже не може контролировать свои дії. Мы шли со стороны 40 лет, и мы сюда не дошли, и прилет этот был. Вы бачили? Да, жена перепугалась, вечером на таблетках уже сидела. Мы сюда не пошли, мы начали обходить, а тут дым стоял большой. Вот такой, ужасно было. А потом я все-таки подошел, посмотрел, что тут люди уже крутились, а осколки валялись. Ми на Дніпровському ринку у Херсоні. Це ви бачите наслідки обстрілу, який росіяни здійснили близько тижня тому. Пощастило тоді, бо обстріл відбувся уже коли ринок зачинявся. Тут майже не було людей, тож тоді обійшлось без жертв. Бачимо, ремонтуєтесь. Ну от бачите, да. Сволочі які. Щоб він той Путін здох.
ми йому желаємо, розумієте? І своєю світою. Що я можу сказати? Ущерба людям. При чому тут люди, я не розумію. З копійки робимо, копійки заробляємо. І бачите тепер. Військових тут і немає, і не було ніколи на ринку. Розумієте? Це у них така психологія. Не людям, значить, не собі, нікому. Розумієте? Хай і люди страдають. І я думаю, це коли Херсон перейшов в країні, от, і це з-за цього вони зляться, мстять. Розумієте, людям. Люди так постраждали. Шифер побило, кришу, все побило. Бачите, це треба все треба робити. Работаем, стараемся. Собачек подкармливаем. Ну так, в принципе. Хочется, чтобы потише, конечно, было в Херсоне. Ну так. Людей больше вернулось в город, намного больше приехало людей. Было меньше. А сейчас так движение, люди ходят, приезжают. Пока примусово не будут просить эвакуироваться, люди не будут выезжать. Посидели, дома лучше все равно. Как бы то ни было, дом есть дом. Ви з малечею, а тут ось поряд що? А ми з лікарні лічимо очі, зуби. Поки канікули, треба встигнути. Біжимо на автобус, бо ми з села. Зрозуміло. Живете на Херсонщині? Да. У вас там тихіше? У нас відносно. Було 2 прильоти, одного чоловіка вбило, дитинку ранило. У вас, да, там? У нас прямо в селі. Угу. Але треба, що ж зробиш? Упав зір, поки не було цього всього. А зараз лікарня працює, то мусимо їздити. Це був приліт, вон тут прилетів град, це уламками усе пошкодило. Будь ласка, заходимо. Ви бачите уровень води, який був на жовтому домі. Оце було так. І всі тут постраждали. Це ми знаходимося в корабельному районі міста. Ви чуєте на фоні вибухи. Крім того, що росіяни весь час криють тут артою, і поряд знаходиться один із найбільш обстрілюваних районів міста – Острів, на який нам забороняє їхати ОК «Південь», як і на Антонівку. Тут люди постраждали від підтоплення після підриву Каховської ГЕС. От так виглядає хата, в якій до того, як росіяни підірвали дамбу, жили люди. Тут немає даху. Ви тут жили? Да, до так, підриву, так? Так, так. 2 потолка, ну ніц нема. Бомжи. Вода докуди доходила? Вода? Вода докудила, вон, де дзюра там була вода. І дах, і все. А ви живете де зараз тепер? Напротив. Ну, вас хтось... Люди добрі, обігріли, пустили жити і все гаразд. У нас 3 категорія – це під знос. Не відновити його вже? Ні, ні, тут, а що тут відновляти? Все, тут нема нічого відновляти. Бульдозер. Наслідок від прильоту уже на тому березі. Це десь в окупантів горить. Головна площа обласного центру міста Херсон. Площа Свободи. Зараз 6 вечора, вона виглядає отак.
людей немає абсолютно. Нам уже пояснили, що всі розходяться по домам в другій половині дня, тому що так склалося за спостереженнями, що активніше росіяни починають насипати сюди в другій половині дня саме. І якщо машини якісь ще пролітають, то всі магазини, все життя якесь в центрі міста згасає ближче до темна. Так само ми дійсно помітили те, про що нам говорили херсонці, що Херсон він різний. І якщо біля річки взагалі практично пустка, то далі від річки, далі від обстрілів росіян, туди, куди, можливо, гірше дістає їхня артилерія, там трішечки кипить життя. Ну, отак виглядає зараз серце Херсону. Але це нормально, поки сюди дістає їхня артилерія, ховатися від обстрілів, убезпечувати своє життя. Не обиделась, я думаю. Так. Скотний Андрій, двор, блін. покажи, в яких умовах ти знімаєшся. Це ужас какой-то. Обложили. Так. Ми зараз дуже недалеко від місця найосновніших подій на Херсонщині і в місті Херсон. Окупанти, на жаль, поки що від нас дуже недалеко і тут гучно. Ми в гостях у Віки. Багато хто, я думаю, з вас її пам'ятає. Ми Віку записували, коли приїжджали в лютому місяці, і теж тут були тоді активні обстріли. Віка була тут всю окупацію. Пробула, її тримали в полоні 24 дні, але Віка не виїжджала. Тепер ми познайомимось іще з її мамою. А мама у Віки Ольга, заслужена артистка України. Я працюю в театрі ляльок у Херсонському академічному обласному театрі ляльок. Скільки років? Вже 40 років. У 24-му році буде 40 років. Зараз театр не працює. Працює окрема група у Коломиї. А будівлю на сцену прилетіла бомба, пробила дах і застрягла, вона не розірвалася, пробила дах і упала на сцену. І ми коли заходили, така дура торчала. Ми зараз вже побачили приблизно, як відбувається життя міста, і бачимо, що в цьому районі, де ми зараз знаходимося, людей майже немає. Ви не виїжджаєте? Ні. Бо тут мій домик, тут мій дім. Не хочу я нікуди. Ну, у мене взагалі така, ми типа... Три коти, пес. Вот. Ну, типа оккупацию продержались тут и продержимся. Не хочу. В мене сітки. Бачила в мене яка стойка? Куди її попру? Віка волонтерка, але не дозволяє себе називати волонтеркою. Я таке бачу. А хто ти? Я соціально активна жіночка. І всі повинні бути такими. Алло. Вот там, кому сейчас там, кто там устал и втомился и думает, что она далеко, могут и до вас дойти. А не хотелось бы. Поэтому надо, чтобы все шевелились. И не обязательно для этого себя волонтером обзывать. Розкажіть про те, як зараз жити в Херсоні. От ми не бачились півроку, трошки більше як півроку. І за цей час, що тут відбувалося? Тихіше було, зараз гучніше. Я думала, що це час шутити про 7 із обновок 7 нових лишніх кілограм. Так, значить, скажуть, херсонці класно живуть. На гуманітарних макаронах. Так, це все стрес, ми заїдаємо стрес. Однозначно гучніше. Гучніше, бо тоді вони ще так виборочно пытались там куда-то пристреливались, то сейчас уже не выбирают, а просто вот так прибрежная зона и айда. Не только прибрежная. Еще плюс кабики. 3 каба прилетело, это считается наш район. Там, где
ви поснімаєте, мабуть, то це Дуже гучно, буває страшно. Собака у нас як лакмусова бумажка. Тільки чує вибухи. Все, в укрытие, в гараж ломится. Если громко, надо в укрытие, ну, в гараж, ему там безопасно. И вот это он ломится на улицу, и це в Херсоні вечір починається. Це звичайне явище для Херсону після 8 години. Ну і в день також це відбувається. За рахунок того, що я живу біля води, ми взагалі і виходи, і наші виходи чуємо, і їх виходи, і прильоти майже по всій береговій лінії чутно. Тож тут в нас не буває тихо. Мама ходить, отут у нас недалечко магазинчик є, це єдине місце, куди їй дозволено виходити. Ну, вона не так, щоб дуже хотіла, але їй не дозволяю. Ну, тому що вони на Дніпровський ринок, мама ходила обично на Дніпровський ринок. Ви були там? Да, були. Ну, там же там дуже багато. Два прильоти. Там 2 прильоти, але там так багато людей сьогодні було. А там завжди багато Там людей. завжди багато людей. Мы по полной стоимости платим коммуналку, и никаких скидочек у нас за то, что мы здесь бедолаги безработные, тоже нема. Ну, то есть нам в оккупацию мы когда жили, то нам говорили, ой, вы там можете не платить, а как только нас деоккупировали, нам пришли вот такие счета по 12, по 20 тысяч за газ, за свет и все остальное. Ну, типа, вот это меня обидно, то, что для людей, ну, типа, война там, а тут еще и людей добивают. Ну, реально, у нас в Херсоне, ну, люди без работы сидят там, кто-то получает какую-то там, ну, пенсию минимальную и все остальное. И мы, при том, что тут страшно просто на улицу даже выйти, ну, гуманитарную помощь у нас тоже дают только если тебе 70+, либо ты многодетный, либо там инвалид. То есть обычную ты не получаешь. Я забыла сказать, что было вот это пу. Чула? Угу. Ні, ну я чую, да. Ну це ж теж все там по її на лівому. Не, прилетает сейчас сюда. Да? Да. Просто по береговой линии, но либо ближе туда, либо к мосту ближе. Угу. А це вже наліво прилетіло. А це з лівого вилетіло. То весело у нас. Ну так, отак щовечора. Да. Это еще слабенько. Ну, еще не вечер, еще тільки 10:30. Угу. Це розминка. Да, тут добре чутно. Угу. Добре чутно. Ну, добре, а як спите тоді? Чи ви просто звикли до цих звуків уже? Плюс-мінус звикли. Вже звикли. Угу. А коли дуже гучно і страшно, то у нас є кімнатка бабусіна. Типа без стіни. У Віки то ми питали, вона говорила нам, що страшніше, ніж окупація, нічого немає. І оце, що зараз, це вже квіточки. А ви що скажете? Страшніше, ніж дочь на підвалі, этого страшнее ничего нет. Це просто годовщина в мене ж була. 24 числа мене ж випустили на свободу. А це було коли? Позавчора? Вчора? Какое сьогодні число? Сьогодні 24. Не, 22-го. Сегодня 22-го меня выпустили, и поэтому вода вот это все вспомнила, и это дуже трогательно. Угу. Как многие говорят, ой, ну что вы там в оккупацию ничего, ну как бы по вам же там не стреляли, там ничего. В оккупацию только безяичные, бесхребетные не боялись. Ну, то есть, типа, нам все равно под каким флагом жить, только бы не стреляли. Мои знакомые взяли русский паспорточек, ну, на всякий случай, да, как бы. Ну, конечно, таким в оккупацию, ну, проще жить. И сейчас они продолжают себе чудесненько жить, только уже с украинским паспортом, и фотографировать работу наших військовых. Ну, можете добавить, что фильтрационные меры у нас вообще ни хрена недостаточные, лично я считаю. Ну, потому что год прошел с деоккупации, а у нас целая кодла еще тех, кто за русский мир, сдают пацанов наших. Малолетки на велосипедах катаются и по 20 баксов
фоткают и пересылают фотки этим, уёбкам. Люди кажуть, що колаборанти позалишались, які здають позиції наших військових, зате журналістам на острів і в Антонівку не можна журналістам. Там працюють колаборанты, не мешайте им. Продолжаю делать каверы, только теперь они у меня модернизированные, они из спанбонда, они супер легенькие. Вот. И теперь я уже их делаю не на рамке, а вот на такие шапочки у меня специальные. Девчонки, це я заохочую разом до перемоги всех желающих. В Херсоне очень много осталось девочек, которые хотят тоже что-то делать. Мне уже девчонки по Херсону плетут шапки. Я нарежу эту штуку, раздам людям. Люди дома в безопасности будут сидеть плести. Потом собираем. Вот сейчас 15 штук на Купинск у нас поедут. Угу. Вот. Ну и основное, конечно, это сетки. Маскувальные сетки. Вот. Потому что это дуже велика потреба. И, к сожалению, я одна. Сейчас моя помічниця уехала. Вот, но ничего. Евакуювалась вона, да? Не, ну она там по своим делам поехала. Но очень мне помогала, и она живет прямо у меня за углом. Это было удобно. Ну, то есть я не хочу, всегда говорю, не хочу людьми рисковать. Как бы у нас обстановочка в городе такая, что можно в АТБшку за хлебом пойти и не вернуться. Мне предлагали там в одном бомбосховище плести, собирать людей там плести, а потом туда КАП прилетел. Очевидцы сообщают о взрывах в центральном районе города Херсон. Мониторим ситуацию. По факту. Это у нас группа херсонская, и мы там все отслеживаем. Угу. Це те, що ми чули. Угу. Прокинулися від гучних вибухів. Спочатку декількох, потім залпа. Віка каже, що це росіяни сонцепьоком по місту вдарили. Зараз 3 година ночі. Заходите туда и записываетесь. Там список. Да, подивіться, будь ласка, є чи ні? Ну так, чисто будемо переписувати. Самі бачите, як. Саме дороге воно відправляють. Сьогодні вночі, як і останні декілька місяців, було дуже гучно в місті та селах поруч. Зараз щодня із Херсона триває евакуація людей до безпечних регіонів України. Сьогодні зранку теж тут вона відбувається, і тут насправді практично всі місця в автобусах заповнені будуть, як ми вже бачимо. Це людей вивозить громадська організація «Адра Україна». Це, я так розумію, канадські наші друзі допомагають нам евакуйовувати херсонців до більш безпечних територій України. Ми вже давно думали, але все ніяк не виходило, а це треба вже, бо так стріляють. І сирени, і стрельбище, що вже неминусимо. Всю ніч сьогодні літало. Ті всі райони, що біля Дніпра. У меня во дворе вот такой осколок. Уже осколок, когда я вчера нашла, то сегодня я уже уезжаю. Корабельний, всю ніч було до самого ранку, 6 утра, 5:30 я збиралася, все це було дуже. Ну і так кожну ніч. Тобто зараз за корабельний дуже взялися. Тобі було тільки острів, більш туди долітало, а тепер вже все вперед і вперед. Да. Дуже тяжко. Виїжджає моя мама, 77 років, їде, хочемо, щоб потрапила за кордон до доньки. Дуже хвилюється. Перший раз в житті їде за кордон. Ніколи не покидала територію нашої країни. Як довго зважувались? Довго.
Бідний 14 етаж, мінімальна пенсія. А постійні ці обстріли. Вже тяжко дуже. Ви виїжджаєте з Комишан? Бо там дуже гучно. Вже немає сил терпіти і дуже обстрілюють, дуже багато прильотів. За цю ніч взагалі дуже сильно обстріляли. Останній місяць, мабуть, дуже активувалися. Так що треба їхати. Малечу вберегти. У вас не обов'язкова евакуація чи вже обов'язкова? Обов'язково. У вас з дітьми обов'язкова евакуація? Так. Просто у нас є можливість куди поїхати, тоді ми зараз виїжджаємо самі. Ну, тобто не на всі вместе, якби. Поки пересидимо, там будемо вже вертатися. 34 населених пункти під обов'язковою евакуацією. Спочатку там всередині вересня була на 31 прийнято рішення обов'язкової евакуації саме з дітьми. Але от зараз додали ще одне рішення, щоб примус додати до обов'язкової евакуації дітей, тому що за цей період з 15 вересня з 1500 ми вивезли 450 дітей з сім'ями, залишилось ще там 1050, і зараз це примус буде стосуватися тільки 23 населених пунктів. Там проживають близько 800 дітей з сім'ями, і саме до цих дітей із сім'ями ми хочемо вивезти, тому що це дуже небезпечно, і плюс вони не можуть навчатися навіть діти, там, тому що немає ні світла, ні газу, вода подається по годинах, і ще треба ходити за цим, ходити підзаряджатися у пункт незламності. Ну, це таке, дітей там не повинно бути. Вчора в одному з населених пунктів Переславського району розбирали завали, майже 12 годин рятувальники, і дістали 2 тіла жінки і чоловіка, які загинули якраз внаслідок влучання авіабомби. До цього зараз майже більшість – це Береславський район загиблих і поранених, тому що дуже багато обстрілів, дуже багато кабів. Береславська районна лікарня, яка під постійними обстрілами, саме кабами, були влучання нещодавно, десь тиждень тому по нашій дитячій лікарні. На щастя, там без постраждалих, також такі влучання по фасаду. В той день прилетіло 2 керовані авіабомби по місту, по Херсону безпосередньо. Це житловий квартал, зовсім поряд тут знаходяться будинки. Друга керована авіабомба теж прилетіла в житловий квартал, і через 2 дні вони зранку також скинули 2 керовані авіабомби по приміщенню, теж по житловому кварталу. Це житлоселище, там поряд не поліклініка, там поряд приватна поліклініка, там поряд завод і житлові будинки. Будинок був один зруйнований, ті, які з багатоповерхівка залишилися без вікон. В цьому будинку не було постраждалих, але було зруйновано вікна, були зруйновані магазин поряд. Ті бомби, які прилетіли після того, там були поранені люди. Це вони дійсно намагаються поцілити в цивільну інфраструктуру. У нас немає жодної лікарні в Херсоні, в яку не було прильоту. У нас є загиблі, у нас є поранені в лікарні, включаючи дитячу обласну лікарню. Вони намагаються поцілити по транспортним підприємствам, щоб у нас не було тролейбусів, у нас не було маршрутних таксі. І вони намагаються поцілити по ТЕЦ, поки її запускають, готовляться до опалювального сезону, вони намагаються влучити туди. Також вони намагаються вибити вишки зв'язку. Інколи їм це вдається. Є місця, є там передмістя Херсона, де дійсно їм вдалося поцілити вишку. Іде розрушення наших місць базування, де ми базуємося, потерпають наші співробітники, потерпає наш автомобільний парк. В принципі, початок цього місяця було
скинута авіабомби на Береславську лікарню, де базувалась бригада екстреної медичної допомоги. І під час цього обстрілу пострадала бригада, і вони були транспортовані у лікувальні заклади до міста Херсона. Тобто росіяни навмисно стріляють по місцям, де надається медична допомога, де вони знають, і спеціально з дронів висліджують машини іменно екстреної медичної допомоги і їх розстрілюють. Коли ми приїхали у місто в дні деокупації Херсону рік тому, росіяни викрали на той момент з собою разом всі швидкі, які були, і пожежні машини. Зараз ми бачимо, що вже передали інші міста і благодійні організації, і принаймні швидкі у Херсоні є. І досить часто надходять виклики як по Херсону, так і по Херсонській області згідно вибухових травм, де є обстріли, де є вибухи, руйнування приміщень і люди попадають під завалами. Надаю допомогу разом із Державною службою надзвичайних ситуацій, тому що інколи потрібно із розрушених будинків виносити потерпілих, постраждалих. Тому працюємо завжди з ними, з поліцією. Екстремальні служби працюють разом. Зараз вроді тривога, а ви все одно працюєте в тривогу? Ну так, а треба ж робити. Ось бачите, ось сюди був приліт. Вся криша побита, розбита. Ось так. Ось таке вони роблять з навчальними закладами. Навіщо? Щоб діти не навчалися. Чули ми звуки вибухів десь? Ну таке відчуття, що недалеко. А ви продовжуєте працювати, да? Так завжди? Ні, коли дуже поруч, то спускаємося донизу. Працюємо, а що ж, треба ж робити, допомагати. Відновлюємо балки, рейки і перекриваємо кришу, щоб не текла при опадах, не потрапляла вода до приміщення, щоб далі не було руйнувань. Тому що воно вода, волога, воно руйнує. Броніки є ніби у вас, а ви без броніків? У нас є, ну в них дуже важко працювати і дуже незручно. Вони громоздкі і коли спускаєшся, можеш зачепитися, травмуватися. Це додаткова травма. Чудово розуміємо, бо ми теж маємо зараз бути в броніках, а ми без. Бачите, як ось так от трапляється. Ні, коли ми їдемо до більш небезпечних районів, міста Восточний, Східний, там ще кудись, то звісно нам заздалегідь кажуть, ми з собою беремо бронежилети, надіваємо і там вже працюємо, не дивлячись ні на що, працюємо в бронежилетах, в касках. Це навчальний заклад Херсонської обласної ради. Ми збились з рахунку 6 або 8 разів вже був обстріляний. В лютому по цьому об'єкту, коли наші працівники усували наслідки ворожих обстрілів, був повторний удар рашистів і тут же ранило у нас працівника. Він зараз лікується вже 8 місяців. Був і в броніку, і в касці, а уламки попали снаряду в ногу. Зараз він на лікарняному. І таких випадків скрізь. Тобто приліт в якийсь заклад, ми їдемо рятувати людей, там спасати, і тут же ж повторний приліт в ту ж саму локацію. Вони стріляють по комунальникам навмисно, як ви вважаєте? Так, комунальники, МЧС, поліція, коли приїжджають на місце прильоту, часто таке буває, що повторний прильот по цьому ж місту. Робота небезпечна, буває попадаємо під обстріли.
кріпимося, як і всі. Можуть скинути на нас щось небезпечне. В прибережних зонах, коли бачать машину рятувальника, буває, що починається обстріл поруч з машиною і по людям. Мешканців просимо одразу не викладувати місця прильотів, щоб не підставляти небезпечне становище рятувальників. Якщо прослідкувати історію після визволення Херсону, і скільки центрів видачі і так далі потрапили під обстріли, то їх дуже великий відсоток. Деякі з них змушені були зачинитися, тому що це небезпекова ситуація, яка склалася. І теж нещодавно мої колеги теж потрапили, тобто це було прям прильот в їхній центр, вікна повилетіли і так далі. Тому це небезпека насамперед, тобто небезпека для тих, хто там знаходиться, небезпека для тих, хто приходить туди отримувати. І волонтерські, маю говорити, що центри видачі, вони в такій зоні ризику існують. Тому у нас стоїть питання про безпекову ситуацію, ми намагаємося, взагалі весь час намагалися, тепер особливо, останні 2 тижні, тому що Херсон масово обстрілюють, не робити скупчення людей, прямо від слова не робити взагалі. Тобто це невелика кількість людей, яка може відвідати, тобто обмеження. Ми вводимо такі, це максимум, що ми можемо зробити. Видача гуманітарної на початковому етапі, звільнення Херсона, і потім декілька місяців, а потім ще особливо після підтоплення ГЕС, вона носила такий масовий хаотичний характер. Те, про що ви говорили, називається видача з колес. Тобто під'їжджає фура і всі, хто може ходити, умовно кажучи, і дійшов до тієї фури, він і отримує. А ті люди, які, наприклад, вдома, лежачі, маломобільні і так далі, вони залишалися абсолютно ніким не покриті, і це є проблема. І тут маємо говорити про те, що реально на сьогоднішній день гуманітарна видача, вона значно скоротилася, і є певні обмеження, наприклад, або по віковим категоріям, або по соціальним якимось статусу людей. В Херсоні зараз дуже багато укриттів, встановлюють як підземні укриття, так бетонні такого типу, так і габіони. Вони стоять на зупинках, вони стоять біля дитячих майданчиків, біля лікарень, біля місця, де може потенційно бути прильот. З одного боку, містяни незадоволені тим, що витрачається багато коштів на встановлення цих укриттів, тому що Херсон дуже близько до ворога, у нас час прильоту може становити 2-3 секунди. Але з іншого боку, наприклад, це укриття, яке ви бачите, воно врятувало життя людям. Коли почалися прильоти тут, в цьому мікрорайоні, деякі люди, які стояли на зупинці, вони встигли забігти в укриття і в те ж укриття встигли занести поранену людину. Там же ж їй надавали допомогу, підлога укриття, звісно, вона в крові, в бинтах, перев'язувальних матеріалах, але дане конкретне укриття врятувало життя людини. Був герб Херсонської області, але під час окупації його знищили, і ми його трошечки відновлюємо. Тривога лунає, а ви працюєте? До тривоги вже звикли. На неї вже взагалі мало хто звертає увагу. І ми в тому числі. Допрацювати все одно треба. Під прильоти ще чуть-чуть і таке.